Внаслідок штормового вітру в ніч з 22 на 23 вересня упало аварійне дерево, котре у нас дійсно було під снос. Ну і внаслідок чого було пошкоджено 8 пам'ятників. Зараз на кладовищі потрібна ще термінова вирізка порядка 20 аварійних дерев, котрі загрожують при падінні, загрожують, опять же, пошкодженню або повному розрушенню пам'ятників. 8 пам'ятників на суму близько 50 тисяч гривень. В той же день був складено акт присутності спеціалістів, значить, представника міської ради, наших представників і спеціаліста по виготовленню пам'ятник. Була зроблена примірна оцінка цих пам'ятників, значить, і всі акти передані в міську раду. Люди звертаються, у кого порушені пам'ятників, звертаються в міську раду, і наскільки я знаю, що тим людям, хто звернувся, кошти вже виділені. Найстрашніше це тут на кладбищі. Тут ні одного здорового нема. То всі перестарілі по 70, а то й по більше років. То проблема. Техніка ніяка не може добратися. Дорожки вузькі, ні автовишка, ні кран, нічого не може задіяти. То все вручну треба, то треба спеціальну бригаду. Ми пробували з лісами робити, але теж не вийшло. То дерево було наскільки хрупке, що хиталося від вітру само. Люди просто бояться туди лазити.